та як зима, то виготовлення маскувальних сіток і кікімор потребує білої тканини. Тому ще раз, будь ласка, до чернівчан, до буковинців, якщо є простирадла, пододіяльники, наволочки білого кольору, ми з радістю будемо їх приймати для того, щоб вже їх різати на ті ленточки, які ми будемо прив'язувати до маскувальних сіток, до кікімор, щоб взимку наших хлопців не було видно з-поміж засніжених територій, де вони будуть здійснювати свою діяльність.